Добрий ранок, 9 година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман», 13 лютого, 1447 день анексії Криму. Студія Скандер Мамето. Рекордну кількість апеляцій у справах про одиночні пікети сьогодні планує розглянути підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму. Перші засідання мають розпочатися у ці хвилини. До кінця робочого дня окупаційна Феміда налаштована розглянути 14 скарг. Учасники одиночних пікетів оскаржують штрафи, присуджені їм судами першої інстанції. Розгляд їхніх апеляцій розпочався 2 тижні тому, і досі так званий Верховний суд відхилив усі скарги кримчан. Лише у 2 випадках окупаційні судді зменшили розмір штрафу з 15 до 10 тисяч рублів. Торік, 14 жовтня, на одиночні пікети проти репресій у Криму вийшли більше сотні кримських татар. Російських законів вони не порушували, така форма протесту не заборонена. Однак окупанти об'єднали пікети в один несанкціонований мітинг і оштрафували понад 80 кримчан на загальну суму в майже 1 мільйон рублів. Заяви кримських окупантів про посилення заходів безпеки обернуться новими арештами на півострові. У цьому переконана правозахисниця Ольга Скрипник. На її думку, під приводом міфічної терористичної загрози російські силовики посилять тиск на громадських активістів у Криму. Правозахисниця прогнозує збільшення з боку ФСБ перевірок кримчан на предмет екстремістських матеріалів, літератури чи символіки, а також ретельний моніторинг інших соціальних мереж. Не факт, что даже появятся террористы, скорее всего, будут ловить так называемых экстремистов. А это настолько размытая формулировка. Могут появиться новые задержания. Вполне возможно, что будут задержания связаны не только с террористическими статьями, но и с так называемыми экстремистскими статьями. То есть, в принципе, любой пост или там публикацию против Путина или против выборов или бойкота выборов могут расценить как угодно, там, призывы к свержению власти или экстремистские материалы. То есть трудно вообще предвидеть, как они будут это квалифицировать. Відкрити кримінальні провадження проти членів виборчкомів у Криму. Із таким проханням звернувся у прокуратуру Автономної Республіки Крим Комітет виборців України. 18 березня в Росії обиратимуть президента. Голосування відбуватиметься і на території окупованого півострова. У своєму зверненні комітет підкреслює, участь організації виборів на території півострова незаконна. Кількість членів виборчих комісій на півострові нині нараховує близько 10 тисяч людей. Зазвичай до комісії уходять бюджетники, як то вчителі чи лікарі. Більшість людей просто не розуміють, чим для них може обернутися робота у виборчих комісіях. Усі, хто братимуть участь в організації майбутніх виборів, попадуть під дію Кримінального кодексу України. Люди не зможуть виїхати на територію материкової України, отримати біометричний паспорт або ж навіть опинитися за ґратами. Голова комітету виборців України Олексій Кошель певен, вони про це дізнаються, якщо про це дізнаються мешканці півострова, бажання стати членами виборчкому у більшості мешканців Криму зникне. Якщо ви погодитесь заробити 5 тисяч рублів і працювати в виборчій комісії, це означає, що в Україні проти вас може бути відкрита кримінальна справа, вам загрожує реальний тюремний термін, ви не зможете приїхати в підконтрольну Києвом частину України, не зможете отримати біометричний паспорт, і для вас безпосередньо є серйозні ризики. Про відповідальність, яка настане для мешканців Криму за участь в організації виборчого процесу у Криму, попередив і голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Напередодні в ефірі телеканалу АТР він наголосив, будь-яке сприяння окупантам у проведенні незаконного голосування на окупованому півострові – це підсудна справа, за яку неодмінно настане покарання. Участь у виборчій комісії означає, що ти показуєш відданість окупаційній владі і Росії. І виходить, що ти береш участь у виборах, які незаконно проводять. Одна справа під страхом піти взяти участь у голосуванні, а інша справа йти і брати участь в організації виборів. Допомога окупантам – це інше. Не дай Боже, ми їх врятувати не зможемо. Офіційного підтвердження затримання українського громадянина вимагає українське МЗС від російських колег. Про арешт у Криму Костянтина Давиденка напередодні заявили у ФСБ. Чоловіка підозрюють у шпигунстві на користь України. Нині українські дипломати вимагають офіційно підтвердити факт затримання громадянина України, а також повідомити причини затримання та місце утримання.
Про це направили відповідну ноту, повідомили в департаменті консульської служби МЗС окремо. Українська сторона акцентувала увагу на необхідності дотримання статей консульської конвенції між Україною і Росією, які стосуються надання допомоги затриманим громадянам. Тим часом Євгену Панову, якого затримали на півострові влітку 16-го і звинуватили в підготовці терористичних атак, пропонують укласти угоду зі слідством. Про це повідомив брат затриманого у Криму українця Ігор Котялинець. У Сімферопольському СІЗО на Євгена Панова здійснюють психологічний тиск. Усе, аби Панов підписав зізнання у тому, що він український диверсант. Бо жодних доказів провини Євгена Панова окупаційні силовики не мають. Євгена Панова затримали у Криму у серпні 16-го і звинуватили у підготовці терористичних атак в анексованому Криму. За версією окупаційних силовиків, Євген Панов готував їх на вимогу української розвідки. Следствие там бросало его в камеры с крысами, с клопами, психологическое давление на него оказывало и прочее, прочее. Он от всего этого отказался, выдержал, слава богу, молодец, и сказал, я не собираюсь сотрудничать со следствием. Відродити методи радянського СМЕРШу для боротьби з уявними українськими диверсантами хочуть у Криму. Принаймні, про це напередодні заявив голова так званої Общественної палати Григорій Іоффе. За словами окупаційного чиновника, українські спецслужби мають намір активізувати свою роботу на півострові напередодні майбутніх незаконних президентських виборів. Для ефективної боротьби з цим окупанти потрібно згадати методи, які застосовували радянські НКВСники. Контррозвідку тоді називали СМЕРШем, скорочено від гасла «Смерть шпигуна». За 4 роки війни через чистилище СМЕРШу пройшли сотні тисяч людей. За ґратами через диплом. У Росії студент-юрист отримав 2,5 роки колонії поселення, бо невдало обрав тему для своєї дипломної роботи. П'ятикурсника з Воронежа звинуватили у пропаганді екстремізму, і тепер майбутній юрист від теорії перейшов до практики. Замість навчання оскаржує вирок. Навесні хлопець мав плани захистити диплом на тему екстремізм в сучасних умовах. У рамках наукової роботи він проводив соцопитування у соцмережі ВКонтакті і опублікував там кілька матеріалів на цю тему. Після цього до студента навідувалися співробітники ФСБ, вивели його на допит, а потім порушили кримінальну справу, нібито за публічні заклики до здійснення екстремістської діяльності. Сполучені Штати Америки перекинуть до Європи військову техніку на майже $1,5 мільярда. Такі плани озвучили у Пентагоні вже наступного року. У рамках так званої європейської ініціативи стримування Вашингтон перекине до Європи 40 бойових танків «Амбрамс», більше сотні багатоцільових бронетранспортерів і бойових машин піхоти, а також кілька видів ракет. В які саме європейські країни поїде американська військова техніка, Пентагон поки не уточнює. Не дозволили в Пхенчхані, зробили в окупованому Криму. В дитячому таборі «Артек» окупанти провели альтернативну церемонію відкриття Олімпійських ігор 2018. Та, на відміну від справжньої Олімпіади, окупанти розгорнули свій прапор і навіть заспівали гімн. Захід провели у таборі як відповідь на офіційну церемонію відкриття Олімпійських ігор, де російську збірну позбавили права використовувати свою символіку та навіть кольори прапору через допінговий скандал. У Криму почали скидати воду із Сімферопольського водосховища у річку Салгір на 1,5 місяці раніше, ніж у попередні роки. Внаслідок тривалих злив і танення снігів у горах водосховище вже загрожує вийти з берегів і підтопити трасу Сімферополь-Ялта на приватні сектори вздовж неї. Технічне скидання води у Салгір має цьому завадити. Одна водночас може створити іншу проблему. Через відкриті шлюзи на гребні річка стане бурхливою, тим паче, що в неї скидають воду із Альянського водосховища. Кримчан вже попереджають триматися подалі від Салгіра. У перший рік після російської анексії півострова окупанти обіцяли виділити з російського бюджету 40 мільйонів рублів на очищення русла і реконструкцію набережної річки в Сімферополі. Однак реальних робіт місцеві і досі не побачили. Це всі новини на цю годину. Не пропустіть наступний випуск «Заман» з Мавілем Мухтаровим об 11-й годині. А зараз ефір продовжить програма «Сабай» з Олександрою Санько. Залишайтеся з ЕТР.